Жінки з Завадинців Городоцької громади готують черговий гуманітарний вантаж українським захисникам. Печуть домашні кожики, напекли ще й пасок і пирогів. Ми пікаємо печиво для наших дорогих захисників, для наших солдат. Ми допомагаємо, чим можемо, бо ми думаємо, що в тилу така наша війна. Паски, готували тушонки, печиво, рогалики, пироги, медівники. Таке, що вміємо. Печиво з іншими домашніми смаколиками пакують і носять в автівку волонтера Володимира Цвітлюка. Чоловік розповідає, працював водієм-далекобійником за кордоном та в лютому повернувся. Із Хмельницького, де мешкає, в села Городоцької громади їздить, каже, щотижня. Як завжди, це буває повний бус і декілька разів ще з прицепом. За його словами, після повернення в Україну просився на передову та його не взяли, тож вирішив бути корисним на продуктовому фронті. Якщо це не йде моя крова, тільки паливо, то це зовсім мало, чим я можу заплатити. Кожен ящик та коробку підписують, школярка Настя клеїть патріотичні наліпки, янголят, вкладає малюнки і листи сільських школярів із вдячністю захисникам. За цей спокій, що тут, щоб хоч трішки відкласти частинку якої своєї душі для цього всієї справи. У кожен пакунок вкладають вірш місцевої вчительки Ганни Пипи. Поетеса каже, ладна писати такі підбадьорливі вірші побажання кожному бійцю. Повертайтеся здорові, в дні веселі, кольорові, де садок вишневий, хата, щастя і радості багато. Волонтерський штаб влаштували в сільському клубі. Бібліотекарка Олена Мельник розповідає, разом із завідувачкою клубом Анжелою Децько вирішили організувати односельчанок допомагати бійцям продуктами. Каже, у купі легше долати страх і тривогу. Кожен хотів надати якусь допомогу, кожен не знав, куди себе подіти. Кожен двір приніс курку, качку, хто що. І ми тушонки робили. Закрутки несуть, картоплю, овочі, все, що хто має. За її словами, продукти готують бійцям на передовій, та не тільки. В першу чергу хотілося, щоб це попалось до воїнів, але ми раді, якщо воно принесе користь любій людині. Чи це переселенець, чи це діти, сироти, які лишились без нічого, чи це тероборона. У сусідній Великій Яромирці волонтерський штаб у навчальному закладі. З першого дня двері ліцею не зачиняються. І колектив, і все село несли і несуть, що тільки можуть. Директорка, вчителька української мови, розповідає, ніхто з вчителів та й усіх односельців не можуть бути осторонь, коли в країні війна. Її вчительське життя, каже, війна змінила назавжди. В один день все абсолютно змінилось. Переді мною оцей хлопчинка, який цілує портрет матері на кладовищі. І хочеться сьогодні кричати на весь світ. Просто болить душа. За що? За те, що ми тільки українці. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.